Так, улюблений станок жіночої аудиторії. Все, останній вже він добирає півсотки, мікросотки. Вимикаємо. Такс. Відводимо. І це вже остання деталь. Відповідно, можна додати довжину, щоб її легше було звідти дістати. Так, і зараз вимкну гідравліку. Все. Бачите, робота на довбальному знову ж таки з цікавинкою. Чому? Тому що в нас там є карман так званий. Бачите, там зафрезеровка. Вона її добре видно. І там добре видно зафрезеровку, в яку має виходити інструмент. Тобто у нас навіть паз не наскрізь, там є збільшення діаметра, але воно мале. У нас паз виходить в таку зафрезеровку. Бачите, конструктивний елемент, досить часто я його зустрічаю на різних деталях. Коли ж паз виходить або в отвір, або в таку зафрезеровку круглою або дисковою фрезою, мабуть дисковою правильно її назвати. І треба вважати, тому що якщо не дорізаєш до середини паза, різець б'є стружкою. Якщо туди він занадто довго йде, ударяє в наступний тарець або в стружку, яка там зібралась, знову ж таки ламає різець. Здавалось би, ну що там складного? Паз на 14, такі гарні, непрості деталюні, гарнюні, а от паз зробити в правильному місці – це вже питання.